Чи не основна цікавинка цього року – мобільне озеленення Тернополя. Його почали з вулиці Валової у центрі міста. Тут встановили 15 туй в горщиках та вертикальні композиції з квітів. Комунальники запевняють – це лише початок. Вертикальне озеленення є різні види. От безпосередньо на вулиці Валовій, це вже якби перший етап, от влаштовані такі вертикальні композиції квіткові. Це перші, які в цьому році встановлені, ну і надалі поступово будуть також встановлюватися по цілому місту. Є в нас визначені традиційні місця, це на транспортних розв'язках, наприклад, біля Маяка, вулиця Дружби, Мазепи, так само Збаразьке кільце, ну і інші так само на світлових опорах будуть встановлюватися. Дизайнери попрацювали і над оформленням клумб. На бульварі Тараса Шевченка поряд з оновленими фонтанами висадять нові квіткові візерунки. Щоправда, самі рослини суттєво не змінюють. Це будуть традиційні канни, чорнобривці, петунії, сульфінії. Якщо брати до уваги центральну частину клумби, то тут використані кани, оскільки по висоті вони є найвищими рослинами, які тут використані в цій композиції, і по періоду цвітіння так само враховується і в загальному, і колір квітки, так само колір самої рослини в той період, коли вона ще не цвіте. По периметру вже висаджуються більш низькорослі саджанці, і використовується такий посадковий матеріал, от, наприклад, традиційні чорнобривці. Переважно на міських клумбах висаджують однорічну квіткову розсаду, проте деякі переводять на багаторічні рослини, як от на Майдані Волі. Щороку процес озеленення займає від 3 до 5 тижнів і коштує місту півмільйона гривень. Цьогоріч планують завершити до середини червня, аби тільки собаки дали рослинам вирости. Допомагаючи у роботі комунальникам і тернополяни, фасади будинків прикрашають власноруч насадженими квітами.